скільки там зірок. Ми ж від дзеркалення творіння їх думок. Плекають нас і віра, і надія. Любов вже спонукає, ну, лети. Своїм життям чумацьким шлях прикрась. На сонці залиши свої сліди, адже настав вже зоряний твій час. Життя складне, постійний компроміс, постійний пошук і постійні втрати. Лиш той, хто в ньому творить і говорить, чогось досягне і буде чогось вартий. Людина кожна має свій талант, немає гірших, кожен в чомусь перший. І впевнено крокує кожен з нас до відкритих і нових високих звершень. Доброго вечора, дорогі гості, друзі та вчителі! Вітаємо, шановні прихильники юних талантів! Школа – це оаза з гарного смаку. Це центр, перевірений часом, система творчого виховання. Сьогодні двері гостинно відчинилися на зустріч всіх бажаючих поринути у світ творчості та талантів. Вітаємо всіх гостей нашого фестивалю. Сьогодні ми продовжимо традицію. Ми проводимо фестиваль юних талантів. Таланти твої, школа! Сьогодні ми побачимо на сцені юні обдаровування, які будуть співати, танцювати і розповідати вірші. Відкрити наше свято талантів мають нагоду чарівні учні 3-го А та 4-го А класів. Зустрічаємо їх бурхливими оплесками. I found the love for